Світ не повинен втомитися від війни, яку Росія розв'язала проти України. Всі ми, кожен на своєму рівні, повинні за першої ж можливості знову і знову доносити і поширювати правду про російський терор, щоденні обстріли мирних міст та численні вбивства мирних українців. Тож, під час вчорашніх переговорів у Німеччині з прем'єр-міністром Баварії Маркусом Зедером та моїм колегою мером Нюрнберга Маркусом Кёнінгом, я теж вкотре розповів про колосальні обсяги руйнації житлової інфраструктури, про 150 тисяч місць, яких Росія залишила без даху над головою. Про те, наскільки нам нині важливо перейняти успішні практики повоєнної відбудови європейських міст і розпочати відновлення. І на шляху до власної відбудови чи не найкращим орієнтиром для нас може стати досвід Нюрнберга, якому вдалося повністю відродити себе з руїн після Другої світової війни. Та й, відверто кажучи, співпраця Харкова з Німеччиною, в принципі, була і залишається найрезультативнішою, як до повномасштабної війни, так і зараз, за що я дякую нашим партнерам. А ще одна партія з 7 автобусів від міста побратима Нюрнберга є цьому підтвердження. Вони вже у Харкові і найближчим часом стануть на міські маршрути.